От тепер записую. Щастя, здоров'я. Підемо робити щось. А що робити? Сьогодні ми займаємося добутівлею грошей. Добуваємо наші... Горло. Добуваємо гроші. Наші чарівні грошики. В Чеській Республіці Крим. Тільки хай перестане фрізити. Так. І намагаємось не вмерти. З голоду. Бо новий мод вийшов, треба годувати дядька. Пшоном. Так. І бачив, які тут перепади вийшли. Дивись, дорога. О, фак. Що це? Але ж гарно зробило. Ну, типа, бо я пам'ятаю... Я 60 тисяч викинув. Це ж за оце дали гроші. Ти знаєш, скільки євреї тут його вирівнювали лопатами? Чи хто там? Кого найняли, я не знаю. Кому заплатили? Ці хачі. Ти би за 65 тисяч доларів цього взяв би, зробив би, вирівняв? Звісно, да. Дивись, блін. А лопатою? Лопата зубами, ну, руками гриз цей лопат. Це ж якраз можна квартиру купляти з ремонтиком. Це, так, це... Скільки тут кубів? Місяць роботи. Ні, а дивись, а далі туди теж ж там є. Ну, це рівно. Що це є? Блін. Та що то є? Маяки виставив, лазерний уровень поставив, меточки. Але, блін, фріз. Є робота, боже. А як так. Мій FPS? Можна в настройках FPS поставити? В настройках ні. Це треба... FPS монітор запустити. Нащо він тобі? Ну, FPS перевірю. Мене до весь час пише NVIDIA, у мене стоїть XP, як воно там називається. Скачаєш собі теж. А не можна? Даже, пожди. Ні, в ігрі нема. Це не World of Tanks. Гору вниз. І окей. Поставити там поки на ноутбуці немає. За замовчування. Вона ще так як за замовчуванням стоїть. Коротше, що тут ми робимо? Хай цей пнеться. Я не знаю, як він буде розвивати. Надіюсь, все нормально в його буде. Я в його вірю. Це поле йому пухом. А дивися, там ще сіять, блін. А чого він з середини почав? О, немає поля, круто. Прийшов. Чітко він працює. Клас, лежить. Покрутився і поля не знайшов. Да, тільки землю топтав. Дивись, блін, землю гамню. Я, короче, буду займатися добуванням. Купюр. Блін, я думав, ти будеш щось інше робити. А дивись, в нас і так грошей багато, хоча мільярди пішли на ось це. На вирівнювання. 2000. 12 тисяч можна це робити. Це дерево. Нічого собі. Внесення добрив. Треба добриво своє. Те, що кабіння, то там це є. Нецікаво. Так, я наймаю наймита. Але він то ще той клоун. Починає сіять із середини. Та що він не хоче сіять? Пристав цей клоун. Тюки немає. Взагалі за тюки не знаю. Я там у себе це описав. Я не знаю, як тут сіяти. Може воно висохло? Та воно є, я ж сію. Сам сію. Та тут це сама здуріть можна. Да, ну я ж посіяв. Типу йому чогось не вистачає. Я не знаю, щось типу. Наймит бойкотує. Прийдеться самому пихтіти тут півдня. Давай. Це реально півдня піде. Сівалочка зовсім вузенька. Я тоді півдня їхав тільки до половини поля. О, може цього мені взяти Рено Транзіта чи якого там як. Якого? Де?
В грі? Ні, за 7 тисяч, тут в Чехії. 7 тисяч доларів? Так. Хоч трафіка купити? Так. Та як хоч. А чо? Бусик, типа. Великий, можна щось вкрасти. Тихо, де на відео. Поза відео. Завкрасти. А ти це його знімаєш, так? Да? Компромат уже на тебе тут є. Блін. Все ж щось пропаде, піду й до твоєї хати. Та, так. Ну що, я в Чехію. Все одно прийду до твоєї хати. Так, в мене... 80 FPS. Так, і що це тут треба робити? Бляха, муха. Техніки мало. Все. Ой, блін, а тут навпаки досипати землю, глянь, скільки досипали. Оте, що там було, і ось звідти забрали ту землю, і отут досипали. Це ще лучше за перевезення землі просто. Це, коротше, такий обрив тут зробили. Ой, біда. Ой, бідове поле. Вітаю. Я, походу, застряг. Ні, не застряг. Коротше, тут сіє тільки рису той фігньою прийдеться. Якою фігньою? Ну, наймита брати. Та наймита, та господи. В майбутньому. Тільки не це. Та вже чого? Чого? Там грошей буде більше. Та я лучше дерево цим. Ні, так я ж кажу, я буду цим займатися. Бо ця фігня тут просто не розвертається. Коротше, виходить, сама сутність існування комбайна, цього такого, що великі комбайнери смолотять, тут дурь повна. Тут треба поле рівне. Я лучше картоплю посадив. А голубці як би робив би? Без рису. Голубці як би без рису робив. Я деруни терпи. З сметанкою. Смокота. Блін. Нема тут рівних полей. Я уявляю, що дійсно рисові поля під уровень роблять. По-іншому ж рис не виросте. Якщо без рівня. Як в Україні тоді скоїть? Я це воду наливай, спускай, ужас. Просто жах. Там просто в болоті. Там не треба, ми саме не боїмося. Так, то все добре. От тепер я тут задовбуся і реально їздити. Блін, я просто наложую як майстер. Це треба вчитися. Блін, вилізь на цій фігні, я хочу подивитися на твою працю. Я хочу до тебе телепортуватися, зазняти. Давай, ну все, я тут. Це просто... Працюй. Якщо треба, я можу підсвічувати. Та ну, наша. Добре. Працює професіонал. Але то дійсно, вже он до повен воз. Да, щось на відео не то виходить. Та ні, це воно примагнітилося тоді. Ні, ну тут я бачу дуже красиво. Я там нічого не встиг зробити, а в тебе тут ідеально просто. Так, да, це він. Я готов вчитися. Блін, чого воно не ціло влазить? О. Пан Петер мені цього медак. Дивись, ти бачив це? Так. Да. Я сюди. Не тримає. Дивись, я його зжимаю. Ти би в 15-ту ферму пограв. Там усе, що з такими щупальцями, це біда. Дивись, просто. Дивись, це про... Блін, вау якийсь. А ну, якщо я попробую, так. А може мені втекти? Ні. Якщо я попробую, так.
бачиш? Та ну. Тебе щось там з гідравлікою, може ванги течуть, дай нас гляну. Блистить, як собачі яйця. Все. Це, коротше, забаговане дерево просто. Придеться по одному. Це ж тобі три ходки придеться робити. Чи ні? Ну, це багато придеться їздити. Раза два, точно. Ти іскусством займаєшся. Тобі бачив, як я складав. У мене на кабіні ці колодки лежали. Ну коротше, іду я робити вакшу роботу. Тут куди вакше, тут треба слідкувати за те, щоб там пташки не з'їхали з розуму. Що там? Покажи. Та ти що? А якщо на жаль... Завтра з лісництва подзвонять. Дивись, отак ще лучше, йомай. Ще одне поліно звер. А чому мені показує, що я можу все взяти? Як взяти? Воно що, гонить? У мене мода нема цього. Рука намальована біла. Типа, що я трактора підняти можу. Цього, коротше, я можу їхати. Давай. Я ще на два кружка зробив. Я вже втомився, де мій вихідний? Тільки останнє трохи торчить. Добре, зараз. Виліз з трактора? Давай, дивися. Ого. А як що ти? Ну це чудо. Виліз вовсе за другий раз. Тобі там дадуть грамоту і медальку. Лучший деревогруз. А колеса то здулися? Шутка. Ні, тут, до речі, як вантажівку навантажував, я то ресори прогинались. Просідало. Але трактор вже помаліше становить. Ні, ну, звісно. Але все одно навалює. Чого я так раніше не догадався? Може б я зміг би всі 23 нагрузити? Прикинь. Зараз? Вообще, це що би було би в тебе? Гора Джамалунгма, їхав би за електростовпи, чіплявся, за провода. За фонарі збивав би. Так, що в мене? А мені ще не багато, мені ще десь 30%. І, а ще ж тут добриво розкидати, шайтан. Так, дивіться, ще тут не багато, я вже застарився тут. ЄС. Європейський Союз. Ти вже заробив стільки грошей? А, ти ще сукостої ріжеш? Зараз я це досію і сам буду брати завдання. Треба купляти техніку, бо ну його в дупу оце був. Позичання. Не городи, а техніку. Парника рисового купити обов'язково. Там навіть якщо і на продаж можна. Вода, воно тут калюжа є недалеко. Можна буде воду тягати. Бочку. І будуть бабки. Kiwi for money. Шайтанський майдан. Так, все, засіяне поле. Подивись, як я чітко прозложив дерева. Кого? Ти знову деревами займаєшся? Ні, подивись, як вони чітко зрубані лежать. Де? Ого, тобі дало цю штуку? Офігеть. Ти бачив? А це що воно? А тебе вже хрести хоч на деревах є, да? Це що, за один раз ти привіз таку кучу? А скільки воно захвачує дерев? Одне? Одне, де ти повезеш, да? Так.
Офігеть, то прикольна штука. Але все одно щось з ними треба робити. Ну Ну, що, все? блін. Ні, ну типу, якби вони твої були. Не завжди Та завдання виконувати. добре, я брав би то зразу, що ріже. По 5 метровках різав би. 90 метрів від людей. Треба знаходити цієї техніки. І так що я пішов. Там Тебе написано. сидить. 90 метрів, коли валиться дерево. Це яка різниця? Не можна знаходити. Впаде. А коли вона просто стоїть. О. Блін, чи насіння закінчується? Капець, нема насіння. Їду купляти насіння. О, блін, фуру дали, ти бачив. Мені зараз 50 FPS стало. Фура, это що? Фура, хорошо. Насіння. Що, ти ж, ти що, машина проїхала? Чи хоч піпнуть? Слабо піпає. У мене мопед крепш піпкає. Велике завдання? На 8 тисяч. П'яз, блін. Але ти вже там гроші поназароблюєш. Але тут а, вітрини, афіші, типу, що MacDog, Don, типу, патч. Купіть доповнення, купіть DLC. В грі рекламують гру. А бляха, я тут ще й багато насіяв. Ніфіга собі. Це ще сіяв. Мабуть, прийдеться мені тут досівати самому. Задовбав на шкоді своїй. А, їздять, нарушають. Ні, він їде, типу, і зупиняється перед фурою. Бляха. Щось не їде цей трактор зовсім. Десятку. Сівалка поломана. Ще потім добрива по два рази треба порозкидати. Потім знов каток. Ой-ой-ой-ой-ой. А. Каток. Може каткувати не треба. Ні, не буду каткувати. Воно ж оране. А по ораному не буде бур'ян рости. Там за тих 5% брати в оренду катка. Якби ж то він був просто. Енергозбереження. Холяра його побери, це сіяння. Цими увесами, з цією сівалкою півтораметровою. Ні з горба не їде, ні з куди не їде. Треба зараз буде... Звірку включається тільки на цих от... на стрілі. На клеще. А я не знаю. Тобі треба дати медаль лісорубича. Весь ліс вивозиш. Його тільки тратиш, ніяк по прибутку. Що, зараз він добуде цей місяць, як його там.
Ого, в тебе на мінус 900 взяло. А, це в мене взяло за оренду техніки. Бляха, я У забув. мене там 400, в мене Тракторів вже 500 на напрацювання тракторі. велике. Я сою поїду продам, там скільки бабла буде? Це просто жесть. Там вона буде купити. Що вона буде? Мішок селітри купити. Жесть. Чому так довго? Ладно заснути. Мільярд. Чого мільйон? Мільярд. Так, я цю бісову грядку досіяв. Тільки тут щось, мабуть, є. А якщо, наприклад, я куплю поле і я Да. збожую, ти можеш їм користуватися? Навряд. Якщо у тебе своя ферма. А якщо я, наприклад, його продам чи ні? Блін, я типу, я взагалі не знаю, бо я ще це не Чи пробував. передати його тобі? Взагалі уяви немає, це треба буде брати і пробувати. Чи абракадабру. Щось трактор не їде, такий як. Взагалі, дохляк. Я ну ставлю, хай наймит розбирається, задовбав. Лінива шваль. Хоч би сієш те, що треба, овезда. Бо я там задрімав і посіяв яких соняшників. Кури тупо третій рік без їжі, ти уявляєш? І ходять хоч би що. Я би зробив, що кількість їх меншається до нуля. Бо трошки не симуля. Шо-шо? А, це ти в наймита брав? Я думав, що в мене трактор став. Дивлюся, він дуплить. Так, до цієї машини причеп не чіпляється. Візьму я теж, значить, що? Правильно. Як там включати цю Тут фігню? виробництво є, до речі. Відвідати по нашому ППП. Можна купити фабрику і робити мебель. Каміння, мішки з цементом. Покрівельні плити, цегла. Поняв. Буряковий суп. Бавовна. Тут заводи, блін, покупляти. На заводах мати бабки. Горох консервований. Картопляні чіпси Лейс. 5 соняшникового олії, 100 картоплі. Ніфіка собі. Доступні у власності. Ну, понятно. Ой, щось тут з контрактами. Бачу, ти все порозхвачував. А ні, є оранка. 1 гектар. 3000 Та вічне є за. там повно всякого добра. А, 8000 дрова знов. Ні, це я не беру. Я знаю, що в дровах я не силен. Класне завдання. Мене починається підгар дупи. Я до орати люблю. В реальності, потім як не вийду з хати, не сяду в трактор. Як не почну орати. Орати. Кричать, типу. Орать, орать. Знову якийсь електроскутер, а не трактор попався. Щит. Бляха, я їду, дивлюся на стрілочку, що тебе показує. Думаю, що це я. Повертаю трактора, він не повертає на міні-карті. Та мені ще так далеко їхати. Валера його побери. Ти взяв контракт. Так, оранка. А що хай цей сіє задовбав? Наймит. А якщо я А прийду що і сьо він куплю? став, цей наймит? Що наймита закрутило? Бляха. Що це йому? А тут недоорене поле, оказується. А як що воно недоорене? Ти хоч займаєшся.
Я взяв найми та поле недоороне. Надіюсь, воно сіє. Це ж спеціальна сіявка. Ну, просто капець. Знаходить поле. Він зараз так само стане огурцом і не буде понімати цей наймит котлетний. Ну, пускай їдіть. Щось пихкає там. Задовбало. Я вже це що, виходить, 30 тисяч заробив? Тут, коротше, не можна робити, розширювати поля взагалі. 25 фермі. Ну, типу, ще як трошки туди, а типу, не дай Бог, чуть розширять поля. Типу, ти купив грядку, а вона дуже велика, багато трави по кругу. Типу, знаєш, плуга взяв, і щоб виорати, і щоб ширше його зробити. Я за це кажу. Бо починається, блін, що поле не ваше, найміта тупить, і найміт не працює. Треба цілу карту викупити. Все одно воно не поможе. Бляха, я знову на тебе дивлюсь, прикинь. А думав, що я їду. Повертає, а воно не повертає. Як ти можеш на мене дивитися? Я відкриваю на дев'яточку велику карту і їду. Дивлюся, типу, де я зараз. Я не поняв ще, не розібрався, скажімо, в карті. А тут стрілочка, що типу, ти їдеш. А я повертаю, воно не повертає. Я вже трактором десь в забор їду. Я не близько десь проїхав біля тебе. Піс. Нормально. В Чехії платять на зарубках. Зараз гектар буду орати. Надіюсь, це вічність не займе. Ні, я поновився. Я тут пропаду назавжди. Добре, що трактор автомат. Чи їде якось добре? Японська Кубота, да? Хороші трактори, до речі. Японські надійні. Ходять, бігають. Не гниють. Ще під горку 12 їде. Вугом від Т-150-го. Щось не їде, блін. Ну, коротше, оремо собі. А що це ти там робиш? Що ти там коїш? Дав би другого плуга, мені допоміг. А, ні, тут недовго. Копійки дадуть зараз. Читай, типу, ми на заробітки поїхали. Все воно. Вже 13%, хоча я маю сумніви. А ти без світла їздиш? Як без світла? Це в тебе нема світла. Це в тебе нема світла. В тебе нема. Є. Це ферма так малює, я не бачу. Воно щоб комп'ютери наші не насилувати. І так 60 FPS на відеокарті за 20 тисяч гривень. Що за стидоба, блін? Що за ферма? Оптимізація на висоті. 2008 ферму можна їх зараз одночасно штук 50 запустить. І на всіх буде 100 FPS. Запускаєш одну 25-ту, в тебе глюканина. А головне, що рушій той самий, тільки просто модифіковували той. Дерев'яний, древній, собачий рушій.
Не знаю, що прийшлось робити їм, щоб він отак його землею робив. З горки під горку. Їхали горки. Звучить якась непонятна фігня, занадто багато щось ліній зробилось. Де там вона? Кількість поворотних смуг, БДБ. Бічне зміщення. Щось що? Коротше, виходить, що я ору взагалі не так. Якесь бічне зміщення мені намалювало. Я якийсь нахльост роблю занадто великий. Прикол прикольний. Все рівно гроші. $708. Потім виведеш на карточку, іди нормально. Зараз дограю це бісове поле 89%. Шайтан його побери. Яке бидре. Яке бидле. Просто подивись на його. Я вже то так задовбався з цим контрактом. Один шайтан на відсоток остався. Все завер... Шо? 600 за оренду техніки. Це просто знущання. А цей вже досіює. Я вже злякався. Думав, що він... Козліна на місці сіє. Зараз бириком досіяти. Проходить день, треба покрупити. Раз, два, три. Явинка. А як там з рисом? Може вже його заливати треба чи ні? Фіг його поймеш. Зараз візьму, спорчу все. А це буде круто. Бо з тим то було понятно, типу. А цей просто мозар не буде рости без води, чи що виходить? Є типа інструкція. Але мені впадло її відкривати, там читати треба. Коротше, так, цікаво. Залити водою тільки тоді, коли з ґрунту перші паростки. Під час проживання важливо враховувати, що вийти ми лише протягом певного періоду часу. Якщо ми залишаємося на полі надто довго, паростки загине, зривати поле. Що? Того, як воно має присутність. Я оце забанився, що ви мене купити. Добре. Та я сам ще. Щось вже вирубає. Я сам з тою оранкою вже там закунявся. Треба буде інструкцію подробні почитати. То зараз буде таке, що рис не виріс. Так. Нарешті. Сівалка. Задовбавка сівалка. Зараз ще це добре ворозкидать. На всі три поля. Зараз чи, блін. Зробити, щоб день був, бо темно. Кури сплять, не бачать. А я тим більше. Заряд, ти ви...
Добре. У мене до трактора знов баг. Я не можу підчепити розкидавку. Рішіть цей баг. Як навалює. Розкидає. А фіг я пойме щось. Мабуть, розкидає. Тут точно треба вчити цю штукенцію, щоб не зробити дірок. Увімкнути. Окей. А щось розкидає. Посипає, посипає, сіясь. Посипає. Скільки це тара добрива? 300 на одну грядку хватить чи ні? Типу для чого? Для чого ті наворочені сівалки? Он то взяв собі, хоп-хоп. Окремо поїздив і все чуде сія. А я сіяти не люблю. Ні, а я це во. А я не сію, я розкидую. Добре, во. А чого ти не любиш сіяти? А що ти любиш? Як везеш і продаєш, і бабки дає. Ні, я типа теж не люблю, але це процес. Сутність цієї гри. Тут це якщо не сіяти, не знаю, як можна лісом займатися. Щоб навіть тих самих свиней нагодувати і на свинях заробляти. Все одно треба, мабуть. Сіяти. Я завжди наймита ставив. А, ти за це? А, поняв. Ну, типа, да. В принципі, да. Не спорю. Найняти Стефана, і він все зробить. Грицю. Гриця найняти. Я ще не подумав, що я селітру розкидую. Думаю, бляха-муха, оце попав. 200. 200. Та на її не треба розкидувати. Я вже розкидував. Вона раз в три. Три, як воно там? Три сезони. Три збору врожає. Вапно, вапнячка. А, прикольно, щось тут. Щось скоро все закінчиться. Ні, ще має. Якраз хватить. Якраз на одну невеличку грядочку хватає цієї фігні. Пара-па-пам. Так, я їду на другу грядку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А там ще те рисове поле. Його водою якось залити. Там інструкція якась мутна. Що треба ще бігати з тою водою там сюсюкатися. Коротше, оцей довгозернистий ріс, це така мутна штука. Я не знаю, типу, побачимо, яка врожайність, скільки грошей з того вийде. Але поки що, от, мабуть, краще парничка мати, вирощувати отой рис. І отими японськими чудотехніками його збирати. Бо то просто якесь таке. Але побачимо. Тим більше ціна. Різниця гігантська. Зараз поїдемо. Заправимось. Ні, мабуть, спершу ляжу. Типу, скільки це, щоб сонце появилось. Щоб без усіх фар кататися. Пара-па-па-пам. Цей день настав. Ой, дощ.
дощ. Дощ. Це мені треба по два рази розкидати добре. Це зараз раз, і потім ще десь там. Ще гігантський трактор. А з малими якась просто біда. Ну нема малих тракторів. Немає. Таке відчуття, як я тут не все засіяв. І все-таки все. Кожен піксик. Да, ось такі грибочки. Ех. Це мені два рази це треба буде зробити. А зараз, мабуть, ще пропускаємо час. Появляються перші пагони. А, блін, трактор. Прийдеться трактор залишити. Він ще нам потрібний. Коротше, поставимо його тут. Ну, хоч вантажівка є. Наступний місяць. Ну, не знущаються. Місяць травень. Так, буринів, надіюсь, нема. Після оранки. Та, все прекрасно в цьому плані. Все круто. Рис. Треба заливати водою. Як я зрозумів по інструкції. А що це таке? Це полоска. За низький рівень води. Свій типовий шоп. Замички. Все тут найс. Рівень води. ТПП. Як нуль? Ще на 1%. Кого? Це ж нормально. Пробувати тракторцем другий раз по рисі проїхатись, чи добре його прийме. Бо там лише 50%. Все чітко, 100%. Хлопеще. Ну якось так. Я на цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Жду всіх в наступному відео.